Сказ на Закарпатті цього року фіксують вже не вперше. Цього разу хворобу виявили у двох відстрелених лисиць на Воловеччині в урочищах Пашківецький та Лаврів Потік. Згідно плану моніторингу, у нас це по плану був відстріл лисиць. За цей рік у нас було відстріляно 9 лисиць. Всі лисиці відправляються у лабораторію. При відправці лисиць нам лисиць направляємо у випробуваний центр Закарпатської обласної регіональної лабораторії. Дві дали позитивний результат. Було зроблено акт обстеження епізоотичний, повідомлено в районну державну адміністрацію. Під час засідання Воловецької державної надзвичайної протиепізоотичної комісії розробили план заходів для попередження, поширення та ліквідації цієї хвороби. Населені пункти, які там поблизості, значить там Пашковець 7 кілометрів, проводиться клінічний огляд дворогосподарств і проводиться щеплення всіх тварин, які сприятливі до сказу. Згідно плану цих заходів, всі мисливські єгері, значить, вони повинні проходити далі нашу службу, робити обход цих мисливських угідь. І всі тварини, які підозрілі або хворі, значить, вони нам повідомляють, ми приймаємо до цього рішення. Однак в Держпродспоживслужбі кажуть, панікувати не варто. Ця хвороба час від часу зустрічається в дикій природі. За словами мисливствознавців, згідно таксації, на обліку по мисливських угіддях Воловеччини станом на лютий зафіксовано 95 лисиць. У загальному по переводу на одиницю площі, тобто на 1000 гектарів, це складає 2,8 лисиці на 1000 гектарів. Ця цифра не є критичною і вона не створює ситуацію, як чи загрозу сказу, чи будь-яким захворюванням. Тож карантинні обмеження у районі будуть тривати протягом 2 місяців.